Добрий день. Посилка для гончара Олега Анатолійовича. А що в коробці? Не знаю. До стіни! Руки за голову! Між нами щось було цієї ночі? Звідки такі фантазії? Розкішний сніданок. Шлях до серця жінки пролягає не через шлунок, якщо ти не знав. А це просто сніданок. Яйця пашоти я приготувала наступного дня після нашого весілля. Просто сніданок? Можна просто нарізку? Сирок? Колбаску. Так, звісно, залюбки. От такої. Алло? От трястя. Так, я зрозумів. Ми скоро будемо. Давай. Що? Нас чекає інша нарізка. На моє ім'я надійшла відрізана рука. Поснідали. Олег, я хочу тебе попросити, можна не акцентувати увагу на тому, що ми тимчасово живемо разом. Всі і так знають, що у тебе зіпсована репутація. А зараз у тебе фізіономія буде зіпсована. Прохання ти почув. Ай, боюсь. Сьогодні в бюро надійшло 7 посилок із частинами тіл. Ого. Усі на ім'я Олега Гончара. Вже 7. 2 руки, 2 ноги, 2 вуха. І язик. Усе це в замороженому стані. Лишили просто на столі в чергового. Просто набір Франкенштейна. Збери, мовляв, сам. Де зараз фрагменти? У прозекторській. Лежать, чекають на вас. Степане Степановичу, до кінця дня я дам повну картину. Ну, добре було б. Але вже в тебе є ідеї. Чому саме тобі надіслали все це? Гадки не маю, Степанович. А, мало не забув. Там на посилці, на коробці, купа відбитків пальчиків. Та в нашій базі даних їх немає. Відбитки міг залишити хто завгодно. Відправник, кур'єр, вантажник. Ну, до речі, ти ж мало не забув. Там на коробці є накладні зі зворотною адресою. Посилки відправляла одна і та сама людина. І ви мовчали? Я забув. Зіновій Вікентійовичу, я вам подарую краплі для пам'яті, тому що ви весь час все забуваєте. Диктуйте адресу. Диктую. Відчиняємо, поліцію. Отакою стояти і не рухатись. Це не моя квартира. Мене запросили. Я тут ні до чого. Посилки сьогодні відправляли? Які посилки? Не дратуйте мене. У мене ствол. Ой, заждіть. Посилки. Точно. Але я не відправляла. Тобто, я не відправляла. Прекрасно. Хто відправляв? Учора прийшла людина. Говорить, дам грошей, а ти підпишись під накладними. Ну, а я що, дурна, грошей багато не буває. Раніше його бачили? Та наче ні. Обличчя запам'ятали? Ні, він капюшон отак натягнув і у підлогу бубонів. Він розказував, що в посилках? Та ні, я не питала. Ні, збирайтесь. Я ж уже все розказала. До з'ясування обставин. І ще виготовлення усього цього в такій кількості карається законом. Пакуйте її, хлопці. Пройдімо. Ну що, як успіхи? У всіх частин тіла однаковий ступінь розкладання. Близько 5 днів. Одразу після відсікання
фрагменти були заморожені. Mm-hmm. Судячи з характеру ран, відсікання здійснили чимось на кшталт електропилки. Mm-hmm. Це частини одного тіла? Поки не можу сказати, та належить точно чоловіку, ну або чоловікам. Mm-hmm. Приблизно 40 років, судин аномально звужені, можливо, захоплювався наркотиками. Це вже щось. Ось дивись, у місцях розпилювання я виявила домішки якоїсь речовини. Поки не можу сказати, що це, треба виділити зразки, і на це знадобиться час. Так, ще дивись. На шкірі, бачиш надрізи? Літера В. Секунду. Такі літери є на всіх фрагментах. Отже, літера В. Далі є. Ага, знову В. Є. Н. Знову В. І на лівому вусі у нас О. О-о-о. Отже. Може це ім'я? Ім'я жертви? Чи вбивці? Може і вбивці. Може це код? Так, можливо, можливо. Секунду, не відволікай. Так. Олег, це слово «винний». Чорт візьми, точно? Винний. Не мудруй. От тільки хто винний? Може це жертва винна? Спочатку пазл, тепер ребус. Неймовірно. Ну що, мужик, результати є? Так, це відео з камер спостереження із салону краси біля під'їзду Фоміної. Так ось, вона сказала, що до неї чоловік приходив близько третьої. Так і є. Але обличчя не видно. Угу. Слід би переглянути камери поблизу, раптом він засвітився. Добре, зробимо. Давай, Ростік, я в тебе вірю. Спасибі. Олег, не треба. А що не треба? Не треба вдавати пару. Це все. Сніданки і кава в ліжку. А що тут поганого? Ну добре, розслабся, жартую. Сьогодні надійдуть результати зразків. Дізнаємося, чи одному тілу належать усі частини. Якщо пощастить, дізнаємося ім'я жертви. Mm-hmm. Чи імена жертв. Дякую. Степанович, це стає кепською традицією. Так, Степанович? Новий труп. Схоже, знову з персональним посланням. Тобі. І тобі доброго ранку. Адресу скину. Давай, чекаю. У тебе з'явився персональний маньяк? Ух ти. Вітаю вас, колеги. Вітаю. Вітаю, у нас тут екзотичний кактус. Чи їжачок кому як? На голові сліди удару тупим предметом. За попереднім оглядом, травми не смертельні. Передоз? Так. Питання тільки, на що така кількість шприців, якщо вбити можна однією дозою. Зіновій Вікентьович, а ви особу вбитого встановили? Звісно, Олегу Анатолійовичу. Це Дмитро Колесник, а це його дім. Ну, точніше сказати, кубло. А чому Степанович сказав, що труп – це послання для мене? А ось із цієї причини. Це вже третя кава. Мені, звісно, не шкода, але це може бути шкідливо. Не твоя справа, хлопчику. Здоровайся. Вітаю. Літа, дякую, що прийшла. Не тісься дуже. Я просто поруч була, коли ти подзвонив. Що в нас з настроєм? Ти щодо того випадку? Я ж тобі сказав, ми з Яною просто колеги, і все. Скажи, а ви тепер ділові наради проводите у тебе в спальні? А решта колег теж беруть участь? Вона живе в мене, поки не знайде собі квартиру. Ну хай у прокурора свого живе. Та що з тобою, завжди?
Я у справі дзвонив. Ти що знаєш про Дмитра Колесника, наркодилера? Тепер в наркоманки мене записуєш? Та ну оближ, ну що ти чіпляєшся до слів? Допоможеш? Добре. Але з тебе вечеря в ресторані. Домовились. Домовились? Все. Але однієї вечері ти не відбудешся. Що у нас із Колесником? Помер від передозування оксибутиратом натрію. А так, щоб я зрозумів? У народі говорять рідке екстазі або буратіно. За швидкого введення спричиняє рухове збудження і судоми. Звідси дивись, глибокі сліди у місцях зв'язування. А в першому випадку теж були препарати. А зв'язок між першою жертвою і Колесником є? Можливо, помста. Якийсь батько вирішив убити його за те, що син помер від передозування. Вітаю тебе. Ти міркуєш як справжній слідак? Так, щодо посилок, які адресовані на твоє ім'я, усі частини тіла належать одному чоловіку. Спочатку пазали з чоловіка з підказками, потім шоу зі шприцами. Вбивця працює ефектно. Угу. І вважає, ти знаєш, у чому вони винні. Перевірю серійників. Я у себе. Угу. Так. Олег Анатолійович. Загалом, ні на шприцах, ні на конверті, який передав невідомий Фоміній, відбитків немає. Ясно. Є ще робота, Ростік. Телефон Колесника. Перевірити контакти, кому належить, в яких зв'язках були з убитим. Словом, ти знаєш, шукаємо усіх, хто міг зичити йому смерті. Зробимо. Давай. Я в тебе вірю. Дякую. Я збираюсь їхати додому. Ти не проти потерпіти мене ще трохи? Їдь без мене. Я ще попрацюю. Спасибі. Ти мені не заважаєш. Я скоро вийду. Спасибі. По-моєму, ти поспішаєш. Так, Літа. Я дізналась дещо про твого Колесника. Так, чудово. І що? Спершу назви час і місце вечері. Ну, давай. Давай о 8:00. Ресторан «Лайм» підходить? Нормально. Словом, твій Колесник був віп-дилером, працював із бізнесменами, депутатами, словом, м'якої шушвалі та людей з вулиці. Так, це вже щось. Значить, до вечора? Так, до вечора. Ваша водичка, Яно Віталіївно. Угу. Доброго Дякую. Ранку. Вам як завжди? Так, привіт. Що це? Ось, Ростік просив тобі передати. Всю ніч пробував номери з телефону вбитого Колесника. Майже усіх ідентифікував, окрім трьох. Ростік молодець. Так, тут і імена, і адреси. Почну день з походу в гості. Почну. Спасибі, Васю. Гарного дня. Де там моя улюблена? Ваша кава. Твоє здоров'я. Гарного дня. Ось цього дома і слід було починати. Хазяї! От такої. Поліція, є хто вдома? Ясно. От такої. І
Інсулін. Алло? Я на питання про частини тіла. А жертва часом не була діабетиком? Цукровий діабет за аутопсією майже не діагностується. Рівень глюкози падає до нуля за 2-3 доби після смерті. Але тіло було заморожено одразу після смерті, чекай. Вміст глікованого гемоглобіну 7,9%. Так, у жертви був цукровий діабет. Як ти дізнався? А я, здається, знаю, хто наша перша жертва. Один із клієнтів колесника. Костянтин Данилюк. О, Зиновій Вікентійович, вітаю. Вітаю, Олегу Анатолійовичу. Ходімо по дорозі, бо я спішу, ну? Про Данилюка інфа є? Так. Отже, Костянтин Данилюк – це дрібний бізнесмен. У нашій базі даних його немає. Та знаєте, я пробив особистими каналами. Та ви що, у вас є особисті канали? Уявіть собі, Олегу Анатолійовичу, є у дорожній поліції. Я потім вам розповім. Так ось, цей Данилюк 3 місяці тому втрапив у ДТП. А висновок є? Ну, звісно, є. Так, будь ласка. Керування у стані наркотичного сп'яніння? Так. Позбавлення водійських прав? Так. А це все? Жертви є? Так. Такий собі Роман Сорикін, Суркін, ви це самі з'ясуєте. Це водій другої машини. Внаслідок ДТП цей Роман втратив, знаєте, ліве око. Адже цей Суркін міг мститися Данилюку і тому, хто постачав йому наркотики. Ну, звісно, міг. Добре, я поговорю з Суркіним. Так. Олегу Анатолійовичу, ну а дякую. Будь ласка. Молодий, зелений, ніякого виховання. Доброго вечора, вас чекають? Доброго вечора, так, чекають. Я можу вас провести? Що? Ні, спасибі. Я, мабуть, просто раніше прийшла. А можна, будь ласка, столик на двох і десь у кутку? Звісно. Ходімо за мною. Ходімо. Спасибі. Візьміть. І можна меню? Розкажіть ще раз про аварію, яку влаштував Данилюк. Та я вже розповідав. Це очманілий виродок на зустрічну вискочив. А от у справі написано, що Данилюка підрізали. Ніхто його не підрізав. Він під кайфом був. І взагалі, я знаю, як усі ці справи робляться. Конвертик заніс і все вільний. Все ви знаєте. Ви зустрічались з ним після суду? Та якби я його зустрів, я б його придушив би. А потім розрізали б? А потім розрізав би. Прекрасний вибір. В якому сенсі? Рука, вухо, знову рука, нога, знову вухо і знову нога, і язичок. Це що таке? Це не що, це хто? Данилюк. Ну, точніше, його частини. Так. Стоп, заждіть. Про задушити, це я образно сказав. Розумієте, він мене інвалідом зробив. Ви б не злились? Де ви були 10 жовтня? Ну, 10-го я за містом був, на дачу їздив. Хто може підтвердити? Я сам був. Роман Ісуркін, вас підозрюють у вбивстві Костянтина Данилюка. Поки ви затримані до з'ясування обставин. Встати, руки. Офіціанти, рахунок, будь ласка. Ходімо. Блін, телефон. Спасибі, що зачекав. Я виділила домішки з тіла Данилюка, віддала зразки у лабораторію, тож, можливо, у нас з'являться нові докази. Чудово. Я навіть на честь цього приготую вечерю. Ну? Що? Чорт забирай. Я забув про вечерю за елітою.
Це у справі. Ну, поїхали додому. Ходімо додому вечеряти. У чому винний полковник Орлов? Не зрозумів. Дурня з себе не вдавай. Сьогодні скоєно замах на полковника Орлова. Його скинули з 5-го поверху. Ух ти. Він помер? Слава Богу, ні. Він упав у сміттєвий контейнер. Зараз лежить із переломами в реанімації. Ну, шкода, звісно, та я тут ні до чого. Нападник на його спині вирізав слово «винний». Зв'язок наркомана і дилера нам зрозумілий. Але полковник? Якщо ми не розкриємо цю справу, і мені, і вам кирдик. У нас є підозрюваний у цій справі. Так, Олегу Анатолійовичу? Такий собі Суркін. Так, але він зараз у КПЗ. Ну? Або він працює не сам, або він не причетний. А я можу дослідити літери на тілі Орлова. Хочу переконатися, що наніс їх той же, хто вбив Данилюка і Колесника. Роби запити наступного разу, щоб ми зібрались, і ви мені доповідали, що цю справу розкрито, ясно? Давайте все, до роботи. Так. Степане Степановичу, я буквально на секунду. Дозвольте, секундочку. Добре. Слухаю. Я хочу розставити всі крапки над «і», щоб між нами не було якихось непорозумінь. Давайте розставляйте, тільки швидко. Справа Вілкас, яку я брав із архіву, я просто хотів скласти, знаєте, послужний список своїх вдалих експертиз. На випадок перевірки, яка приїде, розумієте? Зиновію Вікатовичу, якщо ви хочете довести вищому керівництву, що ви цінний працівник, доводьте це мені. Мені. Вам? Давайте, працюйте. Так. Працюйте. Ага. Доброго ранку. А у мене для вас сюрприз. Я не люблю сюрпризи. А мій сподобається. У мене для вас нова водичка. І я думаю, що вона припаде вам до смаку. Ось. О, ти дуже уважний. Спасибі, Васю. Чудово. Флет вайт. Ну що, написи на жертвах нанесла одна і та сама людина? Так, наносили з однаковою силою. Нахил літер той же. Є ідея, кого шукати? Поки ні. Орлов і Колесник ніде не перетиналися. О! Спасибі, Вася. Ходімо, у Ростіка є новина. Кава? А вже не треба. Орлов вів справу, у якій фігурував Данилюк. Тобто, хіба полковник вів якісь справи? Ну, Орлова підвищили лише рік тому, до цього він був слідчим. Його остання справа – це подвійне вбивство. Жеромський, матір і неповнолітня донька Данилюк, знайшов їхні розчленовані тіла, коли вигулював собаку. А тепер Данилюк у мене сам лежить на шматочки розібраний. Значить так, Орлов вів справу. На нього було скоєно замах. Данилюк був свідком у справі, його порішили. Колесник постачав наркотики Данилюку, його теж порішили. І утрьох вони в чомусь винні. Вбивцю Жеромських спіймали? Так, це Олександр Петров. Сам прийшов із зізнанням. Правда, чоловік убитий говорив, що це був не він. Тому наполіг на перегляді справи. Значить так. Треба поговорити з Жеромським. Він може знати щось, чого нема у справі. Давай прудкіше, дорога. Хай щастить. Дякую, дорогий. Так. Здорово, хлопці. Капітан Гончар, нам би поговорити з Олексієм Жеромським. А він у себе в кабінеті. Тільки якщо ви хочете з ним поговорити, у вас нічого не вийде. Чому? Тому що він вже тиждень у жорсткому запої. Ну, воно і ясно. Вже рік як Оксану і Катю вбили. А він виходить зі свого кабінету? Ви знущаєтесь. А в чому справа? А ви самі зайдіть і погляньте. Ну, ходімо.
Олексію, прокидайтесь. Нам треба поговорити. Що? Олег Гончар, поліція. Яна Гончар, судмедексперт. Чому ви вважаєте, що Петров не причетний до загибелі вашої дружини і доньки? Тому що це не він зробив. Припустимо, чому ви так думаєте? Петров говорив, що збив Оксану і Катю десь у лісопарку в Лухомані. А Оксана і Катя завжди поверталися додому головною дорогою. Я ходив там, шукав. Хотів перевірити. Ходили? Значить, ви не завжди були у кріслі? Ногу у мене відібрало через місяць після гибелі сім'ї. Лікарі сказали, що це через сильний стрес. Я знайшов місце. Я знайшов дончин браслет і дзеркало від машини. Воно було синього кольору. Розумієте? Ні, не розумію. Машина Петрова біла. Це не він зробив. І ви пішли з цим до слідчого Орлова? Одразу ж. Та він мене й слухати не хотів. Сказав, що вбивця зізнався і справу закрито. Та нікому це не треба. Дзеркало ще у вас? Ні. Тобто ви хочете сказати, що викинули такий важливий доказ? Я запив дуже сильно. Потім відібрало ноги. Потім я знову пішов у запій. А коли трохи оговтався, дзеркала вже не було. Добре. Спасибі вам. Одужуйте. Він вважає, що справу про вбивство його рідних зам'яли. Помста – чудовий мотив. Еж, його можна було б, звісно, підозрювати, якби не інвалідне крісло. Але в нього можуть бути спільники. Я викликав на допит Петрова. Його до нас доправлять на четверту. Поїхали. Значить, ти збив Жеромських? Угу. А чому не втік з місця злочину? Тебе ж ніхто не бачив. На біса треба було тіла розрізати. Ви коли-небудь збивали когось? Знаєш, не доводилось. Значить, ви не можете уявити, в якому шоці я тоді був. Ага. І взагалі, я в усьому зізнався. Що ви хочете ще почути? Та так просто. Стандартна перевірка закритих справ. Навіщо? А зупинка, біля якої ти збив людей, вона була відкрита? Чи така закрита бетонна глуха? Та звичайна автобусна зупинка. Угу. Закрита. Бетонна. Зрозуміло. А наскільки частин ти розрубав тіло жінки? На шість. На шість? Та що такого? Відкрити справу, все прочитайте. Знаєш, відкриємо, прочитаємо. Відкрийте. Виводь його. Ну що? Петров плутається в свідченнях. Не пам'ятає, що збив людей у глухомані, і там не було ніяких зупинок. Не пам'ятає, на скільки частин розрубав тіло. Ось так. Як таке можна забути? Так. Значить, убивця не він. Із доказів проти нього тільки закривавлена сокира, але її можна підкинути. А на що він зізнався? Питання. А можливо, його змусили взяти на себе чужу провину? Ну, у Петрова троє дітей. До речі, це хороший важіль для маніпуляцій. Треба буде ще раз поговорити з його дружиною. Так. А поїхали зі мною? Ну, мені знадобиться допомога грамотного психолога. Добре. Нічого ти не можеш без мене, Олег Анатолійович.
Я не розумію, на що ви прийшли. Схоже, хтось відкрив полювання на всіх причетних до справи, за якою сидить ваш чоловік. Ми з дітьми не відповідаємо за вчинки чоловіка. Двох уже вбили, на одного скоєно замах. О, Господи. Ваш чоловік не вбивав Жеромських, так? У нього були спалахи агресії. А ви вірите в те, що ваш чоловік міг розчленувати маленьку дівчинку? Чому він узяв чужу провину на себе? Це Саша вбив. Напередодні ми посварились. Він був знервований і... Ви не розумієте. Завтра прийдуть до вас і пошматують вас і ваших дітей. Ні, діти ні до чого. Вони не винуваті. Розкажіть правду. Саші запропонували гроші. Великі. Митьку старшому потрібна була хіміотерапія. Лікування дуже дороге, ми порадилися і Саша згодився. На що? Сказати, що це він убив. Нам за це на картку надходять гроші. Але це заради сина, розумієте? Хто переказує гроші? Я не знаю. Чесне слово, я не знаю. Хто надсилав гроші дружині Петрова, дізнався? Так, рахунок належить Юрособі, оформлені на Кошаріна. Тобто Кошарін заплатив Петрову, щоб той взяв провину на себе? Можливо. Отже, колеги, сенсація. Кошарін був пов'язаний із Данилюком. У лихі 90-ті Кошаріна підозрювали у зґвалтуванні неповнолітньої. Так от Данилюк забезпечував йому алібі. У справі є заява, що вони були у той час в іншому місті. Вони навіть чеки тоді надали із готелю. Тобто Кошарін вбив Жеромських і попросив Данилюка допомогти йому знову? Ну? Типу він випадково знайшов труп. Так, і таким чином він відвів від себе підозри. От ви молодець, Ростіславе. Можливо, Данилюк щось заборгував Кошаріну. Ну, якщо це так, то скоро вбивця дістанеться і до нього. Так розповідай, що не так. Ти використав усю гарячу воду з бойлера. Мені довелося стати під крижаний душ. Ну то зайшла б до мене, сказала, щоб я тобі лишив трішки води. Серйозно? Ти егоїст, Гончар. Це так. Та потерпи мене ще 15 хвилин. Чому 15? А я тебе висаджу коло бюро. І куди? До Кошаріна. Є в мене до нього кілька питань. Я бачу, що ти робиш. Іду на роботу? Розумна яка. На двох стільцях вирішила всидіти. Прокурором крутиш, тепер Олега вирішила до рук прибрати. Ми, здається, це обговорювали, та можу повторити ще раз. Це не твоє діло. Це ти з першого разу не розумієш. Оближ Олега. Він мій. Та на здоров'я. Валентин Кошарін? Так. Вітаю, капітан Гончар. Є кілька питань у справі Жеромських. В якій справі? Рік тому ваш друг Костянтин Данилюк проходив свідком у справі про вбивство жінки і дівчинки. Його собака знайшла тіла. Щось таке пригадую. А що? Ви кожен місяць надсилаєте гроші дружині Петрова. Людині, котра вбила Жеромських. Навіщо? Ну, розумієте, Петрова приходили до мене у фірму оформлювати страхування на сина. А він серйозно хворіє. Мені стало шкода хлопчину. А що, допомагати хворим дітям – це злочин? Та ні, ну що ви, я просто уточнюю деякі деталі. А ще таке питання, на якій машині ви їздите? Чорна Королла. Ага. А до цього на якій їздили? Фієста. А колір? Сіра Металік. Сіра Металік. Нагадайте, коли ви її продали? Торік у серпні. Послухайте, це вже не кілька питань. Якщо хочете допитати, викликайте офіційно. На все добре. Так, до побачення. На Кошаріна записана Королла 2008 року.
Купив він її півроку тому. Двигун бензиновий 1.6, коробка-автомат. До цього в нього була сіра фієста. Тільки не сіра, а синя. Ось. Так, це... Він сказав, що продав її в серпні, а за документами у листопаді. Через місяць після того, як вбили Жеромських. Я, до речі, говорив із теперішнім власником фієсти, так він сказав, що Кошарін зробив йому дуже хорошу знижку, оскільки машина була після ДТП. Був пом'ятий капот і відбите дзеркало. А Жеромський сказав, що він знайшов дзеркало від синьої фієсти. І я думаю, що Кошарін – наступна жертва. Олег, здається, я знаю, хто вбив Данилюка і Колесника. Надійшли результати аналізу домішок, які були на тілі Данилюка. Оксид цинку, оксид заліза, тальк. Ці речовини містяться у металообразивному пилі, який виділяється за виконання шліфувальних і полірувальних робіт. Нічого не зрозумів. Можна простіше? Якщо простіше, це пил від автомобільної ґрунтовки. А. Виходить, там, де розрубали Данилюка, спочатку шліфонули машину. У Жеромського є СТО. Правда, він у інвалідному кріслі. Ну, значить, у нього є спільники. Він ними керує, мститься за вбивство і недбале слідство. Ти кращий слідчий. Мозок. Алло. Ірина, у мене для вас вкрай неприємна новина. Вам чоловік продовжує зраджувати. Хто це? Словом, він не збирається кидати свою коханку. Ви не знали? Неправда. Спитайте в нього самі. Що сталося? Хто це дзвонить? Стежу за кур'єром, котрий відправив посилки з тілом Данилюка. О, ось він виходить зі СТО Жеромського. Сідає в машину. Держномер СВ-759Н. Переслідує машину. Сірий седан. Чорт, забирай. Мужик, пробач. Куди преш? Ти що, сліпий? Просто легкоатлет. Слухайте, у мене дійсно відмовили ноги після усього, що сталося. Так, я бачив. За кілька місяців я відновився, та про це ніхто не знав. Чому напав на Кошаріна? Усі, хто має стосунок до вбивства моєї сім'ї, заслужили своє покарання. Який стосунок до вбивства має Данилюк? Ну, той, котрий знайшов тіла під час прогулянки. Це він убив. Тобто, а хіба не Кошарін? Вони обидва були причетні. Добре, чому ти так думаєш? Через місяць після гибелі Оксани і Каті до мене приїхав чоловік полагодити машину. Сказав, що купив за дуже вигідною ціною після аварії. Синя фієста. Без одного дзеркала. Я збрехав. Я не викинув дзеркало, яке я знайшов на узбіччі. Я приклав до машини. Дзеркало було від неї. І ти дізнався у нового власника, кому належала машина раніше? Так. Я думав, убивця Кошарін. Я стежив за ним. Бога,
погане в мене перечуття. Якщо Петров розколиться, нас точно посадять. Ну, по-перше, не істери, а по-друге, не наше тебе. Ти вбив. Чуєш ти? Збив я їх, між іншим, на твоїй машині. І довести в тебе те, що ти нічого про це не знаєш, не вийде. Мене візьмуть за яйця, я і тебе викажу. Тільки спробуй. Між іншим, коли ти мало не сів? За зґвалтування малолітки, хто тобі дупу прикрив, га? Хто тобі алібі забезпечив? Я знайшов тобі це повідбувайло, котрий сидить замість тебе. Що ти ще від мене хочеш? Я хочу збагнути. Ми на одному боці? Чи ні? На одному? Чи ні? Ну, а Колесник до чого? Він продавав Данилюку наркоту. Адже якби не наркотики, моя сім'я була б жива. Орлов? Мент. Погони для нього дорожчі за справедливість. Слухай, ну а Фоміна, торговка пальонкою, чому відправляв посилки з її адреси? Мої механіки купували у неї сурогат. Один мало не помер, ледве до лікарні довезли. Вона труїть людей. Тепер не буде. Нащо потрібен був спектакль із посилками? Навіщо вирізав на тілах літери? Я не хотів по-тихому їх карати. А у вас у поліції іншої мови не розуміють. Чому адресував свої посилки мені? Про тебе писали у пресі. Тобі не байдуже. І ти допоміг. Тепер усі знають, хто винуватий. Якби рік тому справу моєї сім'ї б вів ти, я б не наважився їх усіх. Ти розумієш, що на тобі два вбивства, і ти в будь-якому разі сядеш надовго. Краща смертна кара. Моє життя закінчилося рік тому. Я чув, ви спіймали вбивцю? І хто він? Маніяк, так? Вася. Олег, ну що? Ти мала рацію. Жеромський розчленував тіло Данилюка в себе на СТО. Через те, що він на інвалідному кріслі, ніхто на нього не подумав. Кошарин був останній у списку? Ні. Жеромський хотів дістатись до Петрова за те, що той прикрив справжнього вбивцю. Ходімо додому. Ходімо. Я досі мерзну від ранкового крижаного душу. Хочеш викликати в мене почуття провини? Ні, я просто хочу глінтвейн. З медом? З корицею і апельсинчиком. І бодяном. Ходімо. Ходімо. Хорошого вечора вам!